Здравствуйте, в эфире Вести. Такое рішення прийняли в Сімферополі. На початку 90-х років у телевізійному просторі України розповсюджувались лише російськомовні програми телестудії «Останкіно». Тоді як україномовне УТ-1 мовило лише на половину доби. Український продукт не міг конкурувати з тим, що транслювала Москва. Банально, не було техніки для зйомок. Тож українці продовжували дивитись російські новини «Время». А вже у 97-му році господарями телеефірів стають два незалежні один від одного українські мовники. У вівторок на каналі 1+1. Тоді ще студія 1+1 мала стати філією російського «Останкіно». Але в останній момент засновники медіа передумали і взяли створювати перший український телеканал. Він врешті став популярнішим, ніж «Інтер», який далі транслював російські передачі. Кілька років поспіль телевізор був двомовний, з явною перевагою в бік російської. Наприклад, 25 серпня 2002 року на каналі «Інтер» в ефір вийшли такі передачі. 9.00 – погода – українською. 9.05 – прокинься і співай – російською. 10.00 – телефортуна – українською. 10.35 – вікенд з Іриною Зінченко – російською. Серіали, програми, концерти роками глядачі дивились усе це російською, без можливості перемкнути на україномовну передачу. Привітаю зрителів, учасників на іграх клубу самих умних. Вот это я понимаю, это по-нашенски, по-пацански. За даними Держкомтелерадіо, на 15-му році незалежності, у 2005-му, український телерадіоефір був заповнений продуктом неукраїнського походження на 80%. Солов'їна переважала лише в мовленні УТ-1. Говорити українською не поспішали навіть регіональні державні канали. 2005 рік. Державне регіональне телебачення. У Севастополі частка місцевих російськомовних програм становила 72%, на Донеччині – 32%, на Луганщині – 30%. Про інформаційну безпеку ніхто й не думав аж до 2008 року. Лише тоді на засіданні РНБО розглянули питання про загрози через російське телебачення. Нацрада з питань телерадіомовлення прийняла рішення не транслювати російські канали, як от ОРТ, РТР «Планета» та РЕН-ТВ. Але їхнє відключення викликало таку бучу, що Нацрада рішення призупинила. Вітаю вас на телеканалі News One. Після цього проросійські бізнесмени починають викуповувати українські канали. У 2010 році той самий Вадим Рабінович засновує тепер уже санкційний телеканал News One. А ще через 3 роки з'являється 112 Україна. Офіційно власника приховують, але за чутками це хтось наближений до Януковича. Молодий мультимільярдер Сергій Курченко, якого позаочі називають президентським гаманцем, викуповує найбільший в Україні український медіахолдинг. Саме до нього входили журнали Forbes та Vogue Україна. Переломним моментом стали революційні події у 2014 році. Під заборону потрапили 78 російських телеканалів та понад 500 фільмів і серіалів виробництва держави-агресора. Соратнику Януковича Сергію Льовочкіну та олігарху Дмитрові Фірташу належить «Інтер», один із довгожителів українського телебачення. 2018 року соратник Медведчука Тарас Козак придбав телеканал 112 Україна та News One, а ще через рік – телеканал ZIK. Прем'єра на телеканалі НТА. Підсумки наживо. Усе найголовніше за тиждень. Журналістські експерименти, гостра аналітика та особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА щоп'ятниці о 19:00.